Ну що, друзі, добігає кінця день. П'ятниця, особливий день, п'ятниця 13-го. Не встиг, на жаль, я зафіксувати на іншу камеру те, як почалася злива над Хімпромом. Шукав камеру, потім шукав карту пам'яті. Коротше кажучи, не судьба. Ось, ну, в принципі, як ви бачите зараз, тим не менш, небо дуже гарне після дощу. Хоча, чесно скажу, ось якщо побачите, то дощу було, ну, як на мене, трохи замало, на жаль. І я побоюся, що завтра зранку все ж таки дощ продовжить свій напрямок. Ось, тому що, якщо ви помічаєте на такі дуже зрадливі крики птиць, пташок, які з граями просто тут кружляють навколо дома, одна з яких сьогодні вранці до мене, до речі, помилково залетіла. Добре, що міжвіконня, тому що, на жаль, птахи для нас місцевих дуже такі небезпечні створіння, не в тому, що вони покусають, а в тому, що вони переносять різні бацили. А на жаль, у нас медицина зараз не дозволяє. Ну, принаймні, у мене здоров'я не застраховане, тому я усіляко намагався ту синицю виштовхати. Ну, не виштовхати, а просто на криві тряпкою і тихесенько випустив її за вікно. Я навіть фотографувати цього не хотів. В принципі, це не так важливо. Хоча важливо, тому що я фотограф, я люблю це робити. Але тим не менш, зараз теж може бути ймовірність того, що якась дурепа до мене залетить, тому я не дуже буду довго знімати. В принципі, саме небо показує, бачите, що ймовірність все ж таки дощу зберігається або завтра в день, або завтра ввечері, тому що така ж сама ймовірність була вчора ввечері, таке ж саме було небо. Ось. Тому, в принципі, можна сказати, що більш-менш вечір вдався. Ось, якщо так зараз камера покаже, то он, бачите, в напрямку сходу, там також таке червоне небо, ну, це якби відзеркалення сонця, да, спектральне, ось, у відповідному спектрі. Птахи досі щось не натішаться цим заходом сонця. Ось, співають такі дуже цікаві пісні. Загалом побачимо, що буде завтра в день. А поки що, так, до речі, хочу сказати, що сьогодні не лише 13 липня, сьогодні дуже важлива дата. Сьогодні день народження кримського українського режисера Олега Сенцова. Хочу від сумян передати йому вітання з днем народження, якщо він, якщо це відео буде на просторах інтернету. Хочу сказати, що ми його дуже підтримуємо і ми його визволимо. Я думаю, що у нього все ще попереду і чекати вже недовго. Тому фактично це відео з таким гарним небом присвячую і такій даті. 13 липня 2018 року, 42 роки Олегу Сенцову. Сподіваюся, що він скоро побачить рідні краї і своїх рідних дітей. Олеже, тримайся, ми з тобою.